Отримання паспорта, не покидаючи громаду, для жителів села Заріччя та сусідніх населених пунктів, які входять до громади, стали доступними нові адміністративні послуги. Відтепер у місцевому ЦНАПі виготовлятимуть закордонні паспорти та паспорти громадянина України у формі ID-карт. Центр надання адміністративних послуг Зарічанської сільської ради розпочав свою роботу наприкінці листопада місяця 2021 року. Паспортні послуги ми хотіли впровадити відразу після відкриття, але війна внесла і тут свої певні корективи. Тому сільською радою було придбано паспортне обладнання на початку 2023 року. Майже рік у нас пішло на оформлення всіх необхідних дозвільних документів. Зокрема, Іршавським відділенням Державної міграційної служби було проведено відповідне навчання з адміністраторами центру. Канали захищеного зв'язку – це підписання меморандуму з міграційною службою та угоди про співпрацю, це надання доступів адміністраторам до реєстрів. Починаючи вже з 2024 року, всі громадяни України, незалежно від реєстрації місця проживання, мають можливість звернутися до нас для оформлення та отримання паспорта громадянина України для виїзду за кордон, паспорта громадянина України у вигляді ID-картки. Також на даний час урядом затверджений пілотний проєкт, який дозволяє оформити внутрішній паспорт та паспорт громадянина України для виїзду за кордон одночасно. Ця послуга доступна і в нас. Зараз у ЦНАПі надають понад 300 видів послуг. У Центрі надання адміністративних послуг обслуговують понад 9 тисяч користувачів. 206, яких можна оформити на віддалених робочих місцях в селі Вільхівка та селі Гребля. Тобто в громаді, яка складається з 4 населених пунктів, є 3 точки доступу для отримання адміністративних послуг. Ми і надалі будемо працювати над тим, щоб кількість адміністративних послуг у нас зростала, щоб послуги держави були доступними та наближеними для наших мешканців, щоб на території громади функціонував дійсно сучасний сервісний центр, орієнтований на потреби громадян. Для жителів громади ця послуга є потрібною і корисною, адже тепер у них не буде потреби їхати у сусідні населені пункти, аби отримати документ, що посвідчує особу. Це дуже важливо, тому що воно дуже є комфортабельно. Прийшов годину-дві, оформив паспорт і поїхав по роботі собі. Керівниця ЦНАПу каже, спочатку не очікували, що буде такий попит саме на послугу виготовлення та видачі паспортів. Тепер працюватимуть над тим, аби збільшувати кількість послуг для жителів громади.